Один потерявся. Ага. Це треба тільки половину шланг сюди перетащити, половину туди. Принципили 200 кінських сил, ну він не хоче. Ми лучше уменшимо норму, посіємо там 50 кілограм, але ми посіємо на 190, щоб була роз... Ну що, сонце хороше жариться, пошліть до катушок тоді. Гуси тут у фермера. Курочки вон бігають. Оце виходить, це вже готовий варіант. Це який... на соня. Ні. Оце це соя. Ага, це соня. Оце соняг. Оце соняг крупна фракція. Оце соняг середня фракція. І якщо вже дуже мілкий соняг, то ми спарюємо катушки. Ну вони просто зараз стоять. Ага, я понял. Тобто ми не доставали їх. Соняху дуже важливо, щоб йшов рівномірно. Так, зараз я ж покажу, з чим ми столкнулися. Ось навіть працювала катушка. Оце ваша катушка, яку хлопці нам порекомендували на сонях. Да. Попробували ми нею працювати. Перше, яке саме таке замічання було не саме краще, зараз я об'ясню. Довжина. Тобто щось вони трошки не угадали. Угу. Яку компанію? Вона короткувата була. Хлопці обіцяли передати шайби, не передали, але ми самі зробили шайби, поставили, перестало лузати семена. Тобто, тому що семена попадали, але все одно це. Як да. Млин працював. Да. Саме головна проблема була в тому, що отвори зроблені, тобто по дві ячейки. Воно вроді йде спіраль. Але все одно не така якість. Ну коли ми крутимо цей, порцій раз, порцій два, тобто прям чітко чуть порцій. Тобто, як плюється, так? Як плюється. І ми ж прекрасно розуміємо, що на нашому демо-посіві це вже... Херня буде. Це будуть порції і, понятне діло, що ми це, нам це не підходить. Так. Це. Що ми робимо? Перший експеримент був з вашими шкатушками ріпака, ми їх спарюємо, ставимо поряд уже, не так як вони стоять, а поряд ставимо. І появляється рівномірний поток. Ви чуєте на слух, що воно йде? Ну, прям, коли калібруємо, ми чуємо, що пішло діло. Да. І, відповідно, коли ми там підставляємо під сівалку якесь розподілення, ми вже бачимо, що щось похоже на правду. Проблема в цих катушках. Металеві, чуть-чуть сход, починає подзакусувати. Опять. Щось, тобто процентів 10 сім'ян травмується. Ну, може 5. Ну, це... ну є, все одно є, я розумію. Травми є, все це. Переходимо ми до пластикових катушок. На ріпах ми заказували пластикові катушки, бо теж ці трошки там травмувалися, залипали. Краще. Але... Оце вже варіант, той, який нас оціяв. Оце вже робочий варіант. І, це міліметрів 20, так? Да? Проблема, ну він тут чуть більша глибина. Ага. І всі кути, якщо видно вам. Да, скруглені. Вони мінімально травмують сімена. Але це при условії, що фракція середня. Якщо фракція нам приїхали, ми людям поїхали по стерні сіяти велику фракцію, виходить, проблема, варіант вже стоїть на максимум. Да. І по нормі ми чуть навіть не вложилися. Це слідуюча розробка. Трошки ширше. Ширша. Ті самі за цей. Глибина, шаг, крок, той самий. Да. Да? Все те ж саме, тільки тут ширше, щоб крупніша сімечка вже туди лягала. А можете таке питання? Ви набираєте інші просто такі, чи металево робите? Чи набираєте? Ми беремо вашу катушку, там де алюмінієві такі вставки. А, все. І ви туди просто вкладаєте? Ми лишнього затрати не робимо. Все, я зрозумів. Ми, виходить, оці дві викинули. Оцю вставили. Вона по ширині точ-у-точ. Якщо ми викинули один сегмент алюмінієвий, ми вставили оцю і убрали ж, понятне діло, що катушку. Тобто з вашої катушки ми модернізували і почали сіяти соняшку. Це все, це вже ж для... Це ви компенсація. Для компенсації. Це що по соняшку. Це різні по міліметру, да? Чи 2 міліметри? Так, вони в залежності, ви ж кажуть, десь катушка вгадали, десь не вгадали. Прийшли ми до соняшника. Як посіяти, не соняшник, сою. Перейшли до сої. Оце наш перший пробний варіант був, але він неудачний чим. Коли зупиняється катушка,
ми пробували ним там добре сіяти, якісь є просипання. Бо воно по спіральці, воно починає просипатися, сходить, все це. Ми, як то кажуть, перший блінкомий. Другий варіант. Ми думали, посіємо сою вашою катушкою, яка видає цей. Класно сіє, оця дуже класно. Ми не сіяли добрива. Офігенно сіє вона. Но фермер заказав нам посіяти 90 кг. Не витримали? Вона не може дати 90 кг. Ну я тільки ставив металеву, щоб дати 90. Во, це ж я до чого розумію. Вона ж теж суть порціями. Так, да, теж порціями. Я теж це відчув. Да, на шух дуже гарно. Ну, видно, що вона отработала, блистить, як уже це. Да. Поставили ми йому на сою цю, але вона кидає порціями, і звісно, що редуктор в оцьому стоїть вже почти на максимум, і він не дає той мінімум. Не дає. А цей стоїть на мінімум. На мінімумі буквально там 15, да, десь там 20, до 20 так. Ну, це рішення. Но ще не провірене рішення. Ну, добре мені. Це. Бо вже відсіялися. Ну, я не видержав, другу позвонив Дніпропетровську, кажу, так, треба щось робити. Друкуй, треба пробувати це. І ми до цієї катушки, грубо говоря, додали, ну, та видно, що додали. Просто перетинки зробили. І я думаю, що ця катушка, 90 кілограм, вона посіє. Ну, всі ж сіють сою зараз і мені заказували. Від 90 до 100, там 20 та максимум. Так, да, вже наш компаньон, як він сказав, що 90 – це вже багато. Я їм кажу, треба ж було залишити експеримент, попробувати. Ну, а люди ж як? Заїхали, все сіється і працюємо. Працюємо до посіяння, кажу, давай переставимо, давай десь якийсь участок попробуємо. Ну, це вже таке діло. Соответственно, це у нас десь серединка. Ми зробили максимально товстий поверхню, але внутрі вона ж, ви самі чувствуєте, вона не... Легка. Легка. Того... Ціна, як пірожинка. Ціна цих катушок я зрозумів. Більш доступна. Ну, з першого разу ми не вгадали. Усадка пластика. І пішло-поїхало, і навіть ця катушка то прийшлось підпилювати, то цей. І потім, коли ми вже приїхали з ним, розробили всі оці нюанси по... Цей вбити можна. Цій, так. Да, ну, така от ситуація. Того... Я скажу вам так, свого досвіду, що я побачив, я також розумію, що були питання ось на цій катушці по сої, і що я для себе знайшов, може це також і для вас згодиться. Я побачив сівалку Сола, це іспанська сівалка, в Румунії побачив, в неї ті самі висівники, хоршовські, як у нас, ті самі принципи катушок, поняли? Ті самі. Ну що вони роблять? Вони беруть... Наробили, наприклад, отаких зірочок. І просто їх набирають скільки. І в них є компонув. От у них є типу така, як у нас розборна катушка на рап, на ріпах. І вони беруть, мають таку мішечок таких різних, там дають сівалкою в комплекті. І люди самі, як конструктор, набирають, ну там є якісь інструкції, звичайно. І набирають. Якщо потрібно... Кроковість, то вони роблять, наприклад, оця грань стоїть там тут, а на наступному ця грань на кут стоїть. Поняли? І вона трошки виходить отак. Ну, наприклад, іде. Отак. Угу. Ну, я не знаю, наскільки це може бути робочий варіант. Закусування. Тут саме головне, щоб не було сіє. Якщо б соняшник точно закусав, бо в нього неправильна форма. В нього неправильна. Соя перекинеться. Перекинеться. Буде... Ну, зернина так само. Зернина, по ідеї, так само. Ну, да. Ну, я маю на увазі, що вони от таким чином... Набирають. Або отак от перегородки вони роблять отак. Тож варіант. Тож варіант. Який ще... Плюс до цього ж цього діла, ну, як, кстати, говориш, дифузор, то я ми питалися поставити, але за счет того, що дуже рядом попросив переділати на більш короткий, ага. То з цим ще ми до ума не довели. А це де? Це, виходить, перед входом в грибок. Грибок, товщина грибка 5 мм. І, виходить, якщо так ухо приложити, то чуєш, як семена об нього цокають. Обобидок? Так, да, обобидок, виходить. І ситуація була яка? Наша задача була спрямити поток, щоб він лучше завігрявся. Планували поставити, оце ж місце цих сіточок, оце ж це дифузор. Ага. Тому що сіточка, воно почало там забиватися,
удобрення, все воно забивається, то якийсь попадеться ж якась стерня, то ще щось. І, соответственно, чути, що семена є якась мінімальна преграда. Зрозуміло. Розработали цей, ну не угадали з розміром, не може надіть шлангу дуже близько. Один такий зламали, кажу другу, треба коротший і треба трошки змінити. Товстіший і воно. А зараз як у вас там стоїть? У вас зараз же просто надіта, труба. Просто надіта труба. І питань нема? Вроді немає. Тобто, ну, поставити би оцей, хотілося б. Ну нема питань, але я вам хочу сказати, ну, що свої, там. Змінити оцю на 80-ку, і мені здається, що у вас... Можна закрити це питання. Я думаю, взагалі ви його закриєте, і питань не буде. Коли у вас планується сезон вже розпочати посів? Я думаю, у вас тиждень-два залишиться, чи три? Ну, в нас зараз, виходить, дощі стоять на вихідні на цій. Тобто, от з понеділка, якщо ми добре вона приходять, підете. Ми вже їдемо вже сіяти тим, що в нас є. Це у нас невідповідальний посів. Да, ну, я розумію. Я розумію. Ми на сідератах залажуємо всі опити. Вставляємо різні катушки, тож навіть з горохом, коли хлопці приїжджають і кажуть, ой, та ви вас тут так багато все розсипалося, ми кажемо, це нормально. Задача відрепетувати, бо коли піде посів уже культурний, в роботу, там уже цього не буде. Не можна. Да. А ну, сейчас... я так розумію, вам треба до вересня, так? Вересень. Так, що ще, мабуть, це може для клієнтів. Графіто-талькова суміш. Угу. При додавленні пластик, вроді ж кажуть, антистатичний це. Да. Може, це не додають, але він все одно ж щось бере на себе. Додаємо тальково-графітну суміш. І питань взагалі немає. І травмування на пару процентів уходить, тому що семена вони прямо аж сипають. Да. Тобто ми висівали поле, я вже заглядав в бункер, нема взагалі сімян, і сівалка ще показувала, що ми сіємо, ну і потім, понятно, що запікала, що нема це. Я заглянув там, тобто цей тальк. Він не має статіки, навіть на то, як часто буває, ти заглянеш, удобрення вони аж по цьому. Я знаю, да. То з цією штукою... Немає. Да, тобто, стоїть вона небагато, там її треба... В Кіровограді берете? Ні, хім за западній, у хім якась промисловість, але вони там, в них різні є суміші, там вплоть до того, що є з гуматами, і з бактеріями, вже що хоч для аграрії, ну, вже впихують все, що тільки ринок, можна. Ринок, да. Диктує. Ну, ми взяли обичну графіто-талькову суміш, додали, чого ми про неї задумались, в прошлому году, як ми сіяли ріпак, і оця катушка, ріпак був протравлений не водною основою, а був порошком протравлений. І порошок почав тут забиватися, конденсат, і почали просто забивати ці. А комп'ютер же ж показує в нас на общу сівалку. Удобріння і ріпак. А ріпак це 2,5 кг на гектар, і ти по комп'ютеру цього не можеш просто побачити. Да. А потім, коли ми дивимося, щось малувато уходить. Розриваємо, достаємо, а воно залипше. І ми розуміємо, що оця штука обов'язательна і обов'язательний контроль. І ми ото з одного грибка все перестали на інший, бо коли сієш ріпак, я ж кажу, там того тих сім'ян мінімум, ну треба їх контролювати. Все, я зрозумів. Ну і по соняшнику, що додавить. З комп'ютером, звісно, теж прийшлося уділити внимання, бо посіяти одну штуку на метр, щоб він тобі мозг не виніс, теж прийшлося дзвонити до розробника. Ну, це хочу дати должне, зараз не спомню, як його звати. Ну, сервісник Сергій, мабуть. Це допомогли? Да, ну, він чітко допомагає. От ми там додавить датчик, систему переділати, штуки на метр поставити. Ну, знаєте, як, от видно, чоловік цим ділом горить. Він сразу нам рішення, це того не дозвониться. Дозвонилися в полі, бо в полі ж буває там зв'язку, то їсти немає. Тільки дозвонилися, рішення він так. Ставте режим агронома, вас, поїхали. Вас не буде. Через 5 хвилин перезвоню, ні-ні-ні, це все погана ідея. Ставимо задержку більше 5 секунд. Ставимо 10 секунд, все, працює. Ну, тобто, чоловік, видно, його задача рішити так, щоб було... Так само я і чому і продовжую співпрацю, і буду продовжувати з ними співпрацю. Де б я не був, в який би час я не був, а бувають різні часи. Передостанній раз в Угорщині ми сіли, де ми посів, це вже була 10-та година там, то 11-та тут. Я кажу, завтра зранку, ну, допоможи щось там, ну, там, щось треба знайти налаштування, все, допомогли. Монаді, дякую вам. Так, да, Монада молодці. Вони в цьому плані молодці, да, взагалі немає питань. Перелаштували, все зробили, ще й відео, він каже, так, одну секундочку, зараз я там монітор поставлю на запись, це по телефону, на моніторі це все записав, зробив, і відео ж нам в Ютубі скинув, це для вас, для історії, вдруг щось забудете, вдруг не вийдете зі мною на зв'язок. Та я йому теж так кажу, кажу, ну ви розумієте, ну ви як ви будете зараз німцю об'ясняти, яку кнопку нажати, там? Я кажу, зніміть відео, там
поставте там український чи там, ну, чи англійський текст, просто наклацайте ті пункти, там покажіть, і вони так роблять, і це дуже швидко і добре допомагає. То так от. Ну що, теорія це хорошо, подивимося, як на практиці вийде. Так! Да, якщо цей, то поїхали. Давайте проїдемо, пошли, бо ми самі не проти. Ой, да, дивіться, да? Подивитись, да, як гліфосат спрацював чи не спрацював минулого тижня.